Ну, що може бути приємніше в цей чудовий весняний день, як не повернутися до вивчення особливостей алгебраїчних структур з двома операціями. Сьогодні почнемо з фактор-філець. Минулого разу ми ввели поняття підкільця і ідеалу. Я вам тоді ще казав, що ідеал був певним чином узагальнює поняття нормальної підгрупи. Ми там довели певні властивості. І от сьогодні ми тепер покажемо, що ідеали дійсно для кілець виступає тим самим, чим виступали нормальні підгрупи для звичайних підгруп. Вони дозволяють структурувати все кільце в певні класи еквівалентності. Для кілець це робиться простіше, ніж для груп, тому що в нас вже є групи, вже все доведено. Дивіться, хай у нас є і це якийсь ідеал певного кільця. Тоді його адитивна група, тобто ця множина з операцією плюс нашого кільця, це, власне, буде нормальна підгрупа адитивної групи кільця R. Значить, чому нормальна? Ну, по-перше, це буде підгрупа, тому що і це під кільце. Так? Тобто ця множина за додаванням утворює аболову групу всередині кільця R. От. А по-друге, оскільки за додаванням, за плюсиком кільце аболова група, то в аболовій групі немає різниці, в якому порядку множити, відповідно, там всі підгрупи автоматично нормальні. От. Ми це проговорювали ще тоді. От. І зараз дісталися нагоди це фактом скористатися. Так, тобто, якщо забути про множення і розглядати тільки додавання, то будь-який ідеал одразу утворює нормальну підгрупу. І значить, можна наше кільце розбити на фактор групи. Так? Тобто, ми можемо ввести фактор групи за додаванням. І відповідно у нас будуть класи суміжності. Тобто для будь-якого елементу А з кільця ось ця множина А плюс І це буде клас суміжності за І. Раніше у нас тут була крапочка, ми множили. Але тут операція плюсик, тому пишемо плюсик. Так. Ну і відповідно можемо просто взяти означення співставності за підгрупою, за нормальною підгрупою, чи за довільною підгрупою, там же. Де це ліва конгруентність, права конгруентність і так далі. І переписати в термінах вашого кільця. Вашого і нашого спільного кільця. Тобто ми будемо казати, що елементи А і Б з нашого кільця конгруентні. За ідеалом. І позначати цей факт або А співставно з Б за модулем І. Або А еквівалентно за І до Б. Тоді тільки тоді, коли А мінус Б, то належить нашому ідеалу. Це точнісінько переписування означення конгруентності за підгрупою. Так? Тільки операція тепер не помножити, а додати. Так? Мінус Б це обернений елемент. І оскільки додавання наше аболова, додавання комутативне, група аболова, то немає різниці, в якому порядку це робити. Відповідно, ліва конгруентність і права конгруентність однакові. Тому пишемо просто конгруентність. Так, не вдаючись всі деталі. От. Ну і власне, ось ці наші класи суміжності визначаються відносно цього відношення. Ми його просто тепер формалізували. Да. Ми не розглядаємо довільні підкільця, розглядаємо саме ідеали. Чому? Тому що от наступне твердження каже нам, що без ідеалів ніяк.
Так, значить, хай у нас є ідеал і пара елементів. Так, ну, нехай А співставно з Б, а С співставно з Д. Тоді в нас виконуються такі веселі штуки. Ну, по-перше, А плюс С буде співставно з Б плюс Д. І так само для довільного цілого числа NA співставно з NB. А плюс С співставно з Б плюс Д. Це Д. Так, далі. Для довільного елементу R нашого кільця, якщо ви А помножите на R, то це буде те саме, що і Б. Ну, не те саме, співставно за ідеалом з елементом B помножити на R. І так само R помножити на А, співставно з R помножити на B. І нарешті третє. Якщо ви А помножите на це, то воно так само буде співставно з B помножити на B. От. Доведено. Ну, перший пункт ми вже довели. Це теорема про фактор групи. Тому що тут лише операція додавання фігурує, це твердження просто в адитивній групі формулюється. І вона каже вам, що якщо ви візьмете два співставних елементи, поміняєте їх один на інший, ну все одно буде співставно. Так? От. Просто знову-таки, тоді ми доводили в мультиплікативний запис, в мультиплікативному записі, зараз будемо просто записали в адитивному і сидимо, радуємось. От, надіємо. Да. Але 2 і 3 це вже вимагає від нас певних думок. Друге, насправді примітивно, ну, берете елемент AR і віднімаєте елемент BR. Так, тоді за дистрибутивністю це буде A-B помножити на R. От. Але A-B це елемент ідеалу, тому що A співставно з B за модулом I. Так, якщо воно співставне, значить різниця належить ідеалу. Значить, це, ось це. Це елемент нашого ідеалу. А ідеал, якою характерною властивістю говорить? Якщо ви елемент ідеалу помножите на елемент кільця, одержите елемент ідеалу. От, відповідно, ця байда теж буде належати ідеалу. Звідси випливає, що ось це і ось це співставні елементи. Ну і тут, власне, чому нам потрібні саме ідеали не під кільця, для під кілець це буде неправильно в загальному випадку. Для ідеалів. Окей. Ну і третє. Так, я зараз ось так зроблю. Ну, знову давайте розглянемо різницю. А, С мінус Б, Д. Ну, тут за дужечки нічого не виноситься. Але можна додати і відняти елемент БЦ. Сказати, що це буде А, С мінус Б, С плюс Б, С мінус Б, Д. До речі, те, що ми можемо додавати, віднімати, від цього нічого не зміниться. Взагалі, кажучи, треба окремо довести. Але підказка виводиться з асоціативності безпосередньо. От. Значить, додали, відняли. Ще й користуємось комутативністю, що можемо переставляти місцями аргументи. От. І тепер що ми бачимо? Що можна тут винести це.
буде у вас А мінус Б помножити на С. А тут можна винести Б. І буде Б на С мінус Д. Але А мінус Б, оскільки це співставні за ідеалом елементи, це елемент ідеалу, то ця бельда, це буде елемент нашого ідеалу. С мінус Д, так само співставні за ідеалом, значить їх різниця, це теж елемент ідеалу. Значить, елемент ідеалу множиться на якийсь елемент кільця, буде елемент ідеалу. Елемент ідеалу множиться на якийсь елемент кільця, буде елемент ідеалу. Сума двох елементів ідеалу – це елемент ідеалу. Та-дам! Вот. І таким чином, що ми одержали? Що от є у нас операція додавання. Вона у кільці утворює структуру абелової групи. Ми, відповідно, можемо взяти будь-який ідеал, як підгрупу за додаванням, так? Побудувати фактор групи. От вона розбила на класи еквівалентності. От. Перше твердження каже, що ми можемо операцію додавання перетащити, да, успадкувати її до класів еквівалентності, індукувати, якщо вже прям зовсім пафосно казати. От. І воно буде працювати. Да? Тобто ви можете додавати класи еквівалентності, да, класи суміжності за ідеалом, як нібито це елемент вашого кінця. А ось ці два твердження кажуть, що ви ще можете і множити елементи. Тобто в термінах цього твердження ми довели, що для будь-яких елементів А і Б нашого кільця, якщо ви візьмете клас суміжності елементу А, і клас суміжності елементу B, то ви одержите клас суміжності елементу A плюс B. Ну, це, власне, випливає безпосередньо з того, що ідеал буде нормальною підгрупою за додавання. Так? Але так само, ну, фактично, з третього пункту, ви довели, що якщо ви перемножите клас суміжності A плюс I на B плюс I, то ви одержите клас суміжності елементу АВ. І таким чином, ось це розбиття на ваші класи суміжності утворює коректну операцію не тільки по додаванню, а й по множенню також. І тоді ми довели один з головних результатів, що нам взагалі ідеали потрібні. Якщо ви розглядаєте фактор множину R по I, тобто множину усіх класів суміжності, з операцією додавання і операцією множення, які описані ось цими співвідношеннями, то ви одержите кільце. Яке називається, власне, фактор кільця. Пропонується вам зробити самостійно, як відкриваєте теорему про фактор групи і покроково переписуєте на фактор кільця. От, власне, все необхідне ми вже довели, далі просто технічно показати, що ось ця конструкція дійсно задовольняє аксіомам кільця. Тобто, що по плюсу це буде абелова група, що по множенню це буде напівгрупа, і що виконуються закони дистрибутивності. От, половину роботи ми зробили. Найголовніший, мабуть, приклад, який, насправді, ви вже всі чудово знаєте. От, беремо кільце цілих чисел Z. Так. А беремо його ідеал, який складається з усіх чисел кратних M. Вам пропонувалося окремо довести, що ця штука дійсно ідеал. Приблизно очевидно. Якщо додавати два числа, які поділяються на n, буде у вас число, яке поділяється на n. Якщо ви помножите число, яке поділяється на n, на щось інше, ну, буде у вас число, яке поділяється на n. От. Тоді
Як буде виглядати фактор кільце Z на NZ? Ну, ви в один клас суміжності запихуєте всі такі цілі числа, різниця яких належить цьому ідеалу. Тобто, різниця яких поділяється на N. Тобто, це співставність за модулем N. І тому ось ця штука, ну, я поки що не можу цього казати, але фактично це кільце лишків ZT. Тобто ось ці операції додавання і множення, які тут були операціями над цілими числами, коли їх переписуєш на класи суміжності, перетворюються в операції додавання і множення за модулом. От. Ну і насправді, якщо ми будемо казати, що лишок – це множина, як ми це робили ще в першому семестрі, так, що лишок – це буде множина чисел, які еквівалентні за відношенням подільності, то я можу навіть тут просто тотожність поставити, так, і казати, що у вас кільце лишків визначається як фактор кільце, кільце цілих чисел по ідеалу НЗ. Будете читати всілякі статті в подальшому, зокрема, в роботі над дипломом і всім іншим, то ви побачите, що дуже часто саме ось так позначають кільце лишків. От. Ну, люди, які вчили позначати його ось так, це правильно. Відповідно, вони продовжують позначати ось так. От. Але що треба зауважити? Зауважити. Так, давайте я почну. Кільця. Взагалі кажучи, ми можемо не зберегти властивості вашого оригінального кільця. Тобто фактор кільця не зобов'язано успадковувати всі властивості. І от прямо на цьому прикладі це очевидно. У вас якщо розглядати просто кільце Z, то це область цілісності. Так? Тобто там немає дільників нуля. Так? От, є одиницю. От. Ну, коротше, все добре, так? От. А потім, якщо ви переходите до фактора кільця Zn, виходить що? Що якщо у вас Zn, Dn складене, то ось це кільце містить дільники нуля. Ну, мій любий приклад Z6. Да, 2 і 3 – це дільники нуля, тому що 2 помножити на 0 рівня нулю за модулом 6. Відповідно, структура фактора кільця в цьому випадку, ну, послаблена. Да, ви втратили якісь властивості. А якщо ви переходите до ZP, DP просте, то ця структура взагалі є полем. Тобто область цілісності з додатковими властивостями. Да, зараз кожен елемент буде ще мати обернення. От. Ну, окрім нуля. Да, всі елементи окрім нуля мають обернення. От. Обернені за множення. Тобто кільця-то однакові. Ну, ви взяли ідеал NZ, ви взяли ідеал PZ. Ну, це власне. Але в залежності від того, який у вас ідеал виходить, у вас виходять різні властивості. І взагалі кажучи, ну так, щоб одразу сказати, які властивості будуть зберігатися, які втрачатись, доволі складно, але є певні наближення. Тобто, ну, от, власне, далі починається та теорія, на яку у нас взагалі немає часу. От, я окремі результати зараз просто сформулюю. Можна висунути до ідеалів деякі вимоги. І якщо ці вимоги виконуються, то тоді ми можемо чітко казати, які будуть властивості у фактора кільця. От у мене тут дві виписані такі штуки. Означення. Значить, і називаються простим ідеалом. Якщо він не має дільників. Ну,
це виходять дільки нуля по ідеалу. Так? Ну, коротше, якщо виконується така штука, то для довільних елементів АБ кільця, якщо у вас АБ належить ідеалу, то це може тоді тільки тоді, коли або А належить ідеалу, або Б належить ідеалу. Тобто, щоб потрапити в ідеал, вам потрібно взяти елемент ідеалу. Взяти два елементи, які не належать ідеалу, перемножити і потрапити в ідеал, ви не можете. От. Ну, чому він, відповідно, називається простим? Ну, як це? Ви не можете його розбити тут на певні складові. Так. Аналогія з простими числами, але вона така абстрактна доволі. Далі буде теорема і буде зрозуміло, як ця аналогія будеться. І друге означення. І називається максимальним ідеалом. Якщо це власний ідеал, але ідеалів більше нього, в сенсі, що є такий ідеал, який включає в себе і не співпадає з кільцем. От таких ідеалів не існує. Власне означення. Так, значить, якщо у вас для будь-якого ідеалу і штрих буде виконуватись така умова. Якщо і включається в і штрих, яке включається в r, звідси випливає, що або і штрих співпадає з і, або і штрих співпадає з r. У вас не може бути проміжних етапів. Так? Тобто, от, якщо і максимальний, то наступний щабель – це вже саме кільце. Так? Тобто, а і – це такий власний ідеал. От. Мабуть, все, що треба написати. І повинно бути строго. Менше, ніж R. Бо інакше це R буде завжди своїм власним максимальним ідеалом. Я не пам'ятаю, це критично чи ні. Але якщо нас цікавить щось нетривіальне, треба брати нетривіальний ідеал. Так. Зараз подивимося далі. Так от, теорема наша, яка каже, як впливають ці дві властивості ідеалів. Це різні властивості. Вони можуть виконуватись незалежно одне від одної. От. Що вони роблять з фактором принципу? Теорема з двох пунктів. Перше. Значить, у вас фактор кільця R по I є область цілісності. Тоді то тільки тоді, коли ідеал I просто. Ну, от, власне, в цьому сенсі і простота. Да? Ви не можете дільники нуля побудувати. Так? От. І у вас R по I – це поле. Тоді та тільки тоді, коли ті у вас максимальні ідеали. Області цілісності поля дуже пов'язані між собою структури. Да, то область цілісності, якщо у вас є одиниця, немає дільників нуля, так, в полі ще є обернення за, і ми пам'ятаємо, що вони пов'язані. Всі скінчення області цілісності – це поля. От, з нескінченними там може бути по-всякому. От. Ну, за, наприклад, не проти. Того, хто наступного року скаже, що за це поле, того Людмила Васильівна Ковальчук відрахує особисто. Запам'ятайте, це ніколи так не робіть. Ось. Так, а ми давайте це все доведемо. Тільки я знову себе підставлю підготовлю. Так, до введення. Самому згадати, як
робиться. Так, значить, перший пункт. Пам-пам-пам-пам. Дивіться, якщо R область цілісності, ну, R по її, так, це означає, що там нема дільників нуля. Нулем в фактор кільці виступає сам ідеал I. Так, це нейтральний елемент за операцією додавання. От. Ну і відповідно, а нейтральний елемент за операцією додавання – це нуль. Значить, у вас, тобто, якщо R на I – це область цілісності, це означає, що у вас не існує дільників нуля. А, ну це вам. Це якраз наш ідеал І. Це означає, що якщо ви візьмете, перемножите два класи суміжності і одержите нуль, тобто якщо у вас А плюс І помножити на B плюс I співпадає з I, то або перше, або друге і є нуле. Так, ще раз, як ми визначали відсутність дільників нуля, якщо добуток двох елементів дорівнює нулю, то або перше нуль, або друге нуль. Так? От. І якщо це виконується для довільних елементів, то це означає, що дільників нуля немає. От. А якщо є дільники нуля, значить існує два нульових елементи, які в добутку дають ось це все. Так от, а це означає, що у вас відповідно або А плюс І співпадає з І, так? Або Б плюс І співпадає з І. А тепер дивимось. Ось цей запис каже нам що? Що фактично, що А є елементом ідеалу. Бо ви не можете вийти з ідеала шляхом додавання. Ідеал – це підгрупа. Так? Те означає, що B є елементом ідеалу з тих же самих причин. А ось ця штука, ну ми ж ввели множення на класах суміжності. Значить, ця штука дорівнює просто AB плюс I. Так? І вона в нас теж дорівнює I. А це означає, в свою чергу, що у вас АБ належить ідеалу. І виходить, що АБ може належати ідеалу для довільних, власне, елементів А і Б. Тобто АБ належить ідеалу тоді, тільки тоді, коли або А належить ідеалу, або коли Б належить ідеалу. А це точнісінько значення простого кільця. От. І оскільки тут усі переходи фактично це логічні еквівалентності, воно буде працювати в обидва боки. Так? Якщо І це простий ідеал, значить виконується ця байда, з цієї байди виводиться ось ця байда, з цієї байди випливає, що немає дільників нуля, ну і відповідно дійшло до області цілісності. Да. Окей. Так. Друга частина. Тут трішечки веселіше. Нехай. Ну, доведемо спочатку в один бік. Так. Нехай у вас І це максимальний ідеал. Але при цьому він не співпадає з ним. І що це означає? Що у вас є якийсь елемент, щонайменше один, який не належить вашому ідеалу. Тобто у вас існує такий елемент А, який належить кільцю, але який не належить ідеалу. Тоді я можу побудувати специфічне замикання навколо цього елементу. Я можу вкинути його в ідеал і подивитись, що вийде. Множину, яку я назову і від А, це буде множина усіх елементів виду, тут я завжди плутаю, що з чим,
Значить, це x – це у вас елемент кільця, а y – це елемент ідеалу. Так, і що тут ще треба сказати? Ну, оскільки А не належить ідеалу, то це точно не нуль. Тому що нуль належить ідеалу. Нуль належить абсолютно всім ідеалам, які в нас є. От. Так от, самостійно, як це, лекційна вправа, довідіть, що ця бета теж є ідеалом. Доведіться. Але що ми тепер маємо? Що якщо це ідеал, він точно не співпадає з І, тому що в нього є елементи, яких нема в І. А І – це максимальний ідеал. Він включає в себе І, тому що X – це домінний елемент кільця, X може бути нулем, а Y тоді пробігає всі елементи ідеалу. От. Тобто у вас тоді виходить, що ідеал І строго включається в ідеал І А. Але оскільки І – це максимальний ідеал, то над ідеалом для нього може бути тільки одна конструкція. Це саме кільце R. Тобто звідси випливає, що тоді ось ця штука співпадає з кільцем R. Тобто ви робите таке замикання і, відповідно, одержуєте все кільце. Вот. Значить, у нас кільце – це ідеал? Ну, кільце – це ідеал. Але це такий нецікавий ідеал. Фактор кільця R по R складається з одного нейтрального елементу. Це вироджене кільце, яке ми, як це кажуть, снігодаванням відбрасуємо, і ми займаємося його дослідженням. Вот. Ну, те, що R – це ідеал, легко показати. Якщо ти помножиш елемент R на елемент R, ти одержиш елемент R. Да, і нікуди від цього не дітись. Ось. Так от, що тут головне? Що якщо ця байда співпадає з R, значить кожен елемент R може бути побудований з ось таким представленням. Наприклад, одиниця. О, тобто з цього випливає, що в нас існує такий елемент X кільця і такий елемент Y з ідеалу, що А помножити на X плюс Y дорівнює одиниці. Одиниця в сенсі нейтрального елементу замноження. Вот. І тоді починаються фокуси циганські. Так? Значить, беремо клас суміжності 1 плюс І. Так? Достатньо очевидно, що одиниця не належить ідеалу, чи недостатньо? Ну, одиниця належить одному єдиному ідеалу, це кільцю R. Тому що, якщо одиниця належить ідеалу, а ви множите будь-який елемент кільця на будь-який елемент ідеалу і одержуєте елемент ідеалу, то множите на одиницю і одержуєте саме той елемент, який множили. Значить, всі елементи кільця будуть належати ідеалу. От. А якщо цей ідеал власний, то 1 плюс і це точно, ну, тобто воно виходить. От. І тоді ось цей елемент, він буде нейтральним елементом замноження у фактор кільця. Ну, тому що одиниця – це нейтральний елемент замноження в оригінальному кільці. Але тепер що я можу зробити? Ну, ми ж показали, що одиниця – це ax плюс y. Ну, тобто, що є такі елементи, що одиницю можна так записати. Ну, давайте так і запишемо, навіть буде ax плюс y. Плюс Y. Окей, але Y – це елемент ідеалу. Якщо ви додасте Y до ідеалу, ну, одержите знову той самий ідеал. От, відповідно, у вас буде просто тут AX плюс Y. І за означенням операції над класами суміжності, якщо у вас тут є AX, то ви можете записати це просто як A плюс Y помножити на X плюс Y. І що ми одержали? Що якщо взяти ось такий клас суміжності,
І взяти ось такий клас суміжності. Їх добуток дорівнює нейтральному елементу замноження. А це означає, що у вас А плюс І в мінус перший в У фактор кільці R по І буде дорівнювати ось це Х плюс І. І це виконується для довільного елементу А, який не належить ідеалу. Чому ми не розглядаємо елементи, які належать ідеалу? Тому що ідеал буде у фактор кільці нейтральним елементом по додаванню, тобто нулем. У нуля, в принципі, не може бути оберманого замноження. От. А якщо ви візьмете означення поля, да, поле – це таке кільце, в якому по множенню всі елементи без нуля утворюють абелову групу. От. Тобто у кожного елемента є обернений. І от ми показали, що брати елемент не з ідеалу, значить у нього буде якийсь клас суміжності, який не співпадає з ідеалом. От. І для цього класу суміжності ви побудували обернений елемент замноження. Та-да, вони всі мають обернення. От. М'я? Ну, тут я розумію, що це доведення, воно хоч і повне, окрім ось цього моменту, який. Самі доведіть. Да? От. Але це вже дійсно трішечки циганські фокуси, тому що я скіпую багато деталей технічного характеру. Ну, перша думка, яка у вас повинна виникнути, чому якщо тут Y плюс І втикається в ідеал, наче він нам тут взагалі. Так? Ну, відповідь, тому що без цього Y ось ця множина не буде ідеалом. А вам потрібен саме ідеал, ну, от, щоб скористатись властивістю максимальності. От. Хто додумався до цього, не знаю. От. Хоча, якщо придивитись, ну, якщо покласти х дорівнює одиниці, то це буде А плюс І, так? От. Тобто це фактично, ось це і А, це буде об'єднання по усіх х, які належать R. Ось таких класів суміжності. От. Ну, тобто, можна додуматися, але це вимагає вже певних навичок. Техніки роботи з кільцями, з їх елементами, з операціями, все таке. От. Я знову-таки плачу і жалкую, що ми тільки шкрябуємо по поверхні, але давайте не шкрябуємо все, що можна, от, щоб ви далі могли вже кудись рухатись, от, з якогось фундаменту на цьому все. Так, тут ставимо жирну крапку. І, мабуть, робимо логічну паузу.